Учора ми розповідали про смерть суперечливого українського поета Івана Драча. Він був неоднозначним пристосуванцем, однак класиком. Йому нерідко дорікали його ж поміркованістю. Що ж, залишив поет по собі? Дивіться в нашому наступному сюжеті. Я часто не знаю. Не знаю, де хвилі стають золоті, де багряно тривожні. Не знаю, де міра вготована силій, на що мої клекоти дикі спроможні. Не знаю. Цей запис – реліквія музею шістидесятників. На плівках – голоси з далекого минулого. Ну, ось ця бобіна. На ній запис віршів, читаних Драчем і потім Ліною Костенко. Це було в один день за один такий аудіосеанс. Тоді про Івана Драча вперше заговорили у пресі. У цьому музеї його завжди чекали. Тут майже на кожному стенді спогади про його роботу як письменника, громадського та політичного діяча. Він був, якщо пам'ятаєте, першим головою Народного руху України. Хай пізніше його змінили політв'язні Михайло Горинь і В'ячеслав Чорновіл, але все-таки його особа на чолі руху, який тоді тільки зароджувався, це було показово. І це була людина, яка все-таки могла об'єднати тоді ще дуже таке помірковане суспільство. Цією поміркованістю йому часто дорікали. Мовляв, не сидів у таборах, у радянські часи активно друкувався. Він тричі народний депутат України. Його збірку «Корінь і крона» відзначили Державною премією України імені Шевченка. На закиди відповідав, комусь треба і вірші писати. І писав майже до останнього. Все більше їх стає по той бік. Ну, але пам'ять про нього і в цих стінах, і в душах, я думаю, він собі вічність вже здобув з життя. 19 червня серце митця перестало битись. Після тривалої хвороби він помер на лікарняному ліжку у Феофанії. Поховати себе заповів у рідному селі Теліженці, що на Київщині, поруч із могилою сина. Новини, правда, тут.